Шановні земляки і гості нашої Буславської громади, сьогодні започатковано, ми думаємо, це початок того, що це казкове містечко з часом, з роками перетвориться на багато-багато садово-паркових казкових скульптур. І сьогодні ми хочемо подякувати державному навчальному закладу, це Буславський центр професійно-технічної освіти, який в рамках фестивалю челенджу «Унікальна Буславщина, перлина Київщини» прийняли участь у конкурсі по виготовленню садово-паркових скульптур, і ми будемо вважати, що вони переможці, бо вони єдині. Давайте поаплодуємо. І на згадку про сьогоднішнє дійство міський голова, керівнику державного навчального закладу Буславський центр професійно-технічної освіти вручить подарунка. Віталій Миколаївич, просимо вас сюди до нашого чарівного колобка. І ми думаємо, це вже буде початок казкового містечка. Шановні батьки, шановні діти, в першу чергу також хочу приєднатися і подякувати Сергію Васильовичу і його колективу за те, що долучилися і зробили таку чудову скульптуру. Давайте будемо цінувати те, що починаємо започатковуємо робити, будемо оберігати, і щоб ця скульптура була тільки початок у нашій каденції. А ми намагатимемося робити все для того, щоб для діток було красиво, зручно і весело. Подякуємо. Ну що, ще раз привіт вам, дорослі і малята! Рада усіх вас на галявині вітати! А нашим гостям ми покажемо і казку стару на новий лад ми розкажемо. Ну що, жили собі дід та баба? Бабусю, якщо твоя Анка сходить до комори та змести брошенці і спече мені колобка. Ось баба йде до діда, змітає борошенце, замішує дідові колобка. Гарно місце наша баба діду колобка, та й пішла ставити в піч. Спікся наш колобок. Баба діду й каже: «Дідусю, дивися, смачно пахне, це ж колобок спікся. Поки він похолоне, пішли, дідусю, приготуємося до свята. Бо сьогодні в нас був славі день опера, а завтра він не залишиться». Та й пішов дід з бабою готуватись до свята. А цим часом колобок каже: «Поки дід із бабою пішли готуватись до свята, піду я на полянку та позапрошую гостей на наше свято». Та й покотився наш колобок по галявині. Котиться й котиться, котиться й котиться, а назустріч йому зайчик. Ха, колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю і затанцюю. І на свято до нас Болослав запрошу, і солодощами пригощу. Котиться лісом колобок, юнчик від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, він є несенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Та й покотився наш колобок по галявині. Котиться й котиться, котиться й котиться, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, брати. Я тобі пісеньку заспіваю і затанцюю. І на свято до нас Богослав запрошу. І солодощами пригощу. А ну якої ж пісеньки ти нам заспіваєш, колобок? Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо.
бочок. Я від мами утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Дай покотися, колобок по галявині, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, ніж мене ведмедом, я тобі пісеньку заспіваю. І на свято до нас гуса запрошу, і затанцюю, і сонки ще ми пригощу. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю і потанцюю. І на свято до нас Буслав запрошу, і солоди ще ми пригощу. Друзі, допоможіть мені розвеселити лисичку та з нею затанцювати та пригостити її солодощами. Дітки, допоможемо нашому колобку. Покажемо лисичці, як у нас весело. Щоб закінчення нашої казки було інше, і нашого колобка ніхто не з'їв. Правильно? І ще довго-довго він нас розвеселяв у нашому Богославі. Гідні, дітки? А за це вам буде смачне морозиво. То давайте разом покажемо лисичці, як у нас весело. Згідні? А ну давайте будемо на галявину. Давайте, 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 давайте. Всі разом, всі разом, всі разом. Колесики и красивый рум, дворники работают, водичка льет бульбун. Включаем зажигание и левый поворот, на карте расстояние, поехали вперед! Been looking at the sky for a little while, watch the clouds roll by, and I start to smile. And as the plane flies past, I give a friendly wave. Oh, and then I think about you. What a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. Що ж, дітки, попросимо нашого дідуся і бабусю показати нам казкового героя. Так. Який віднині стане жителем нашого прекрасного міста. Ну що, один, два, три!